корисно обіти з фастфуд плюс-мінус за 200 гривень. Сьогодні шаурма, вчора захавав цей бляха-муха салат із, звідки там, Домінос, блін, досі голодний, бляха, замазав зеркало соусом. Коротше, сьогодні шаурма хаус, побачив у знайомого рекламу цього закладу, він тут недалеко просто знаходиться біля моєї роботи, заїхав скуштувати. Тут шаурма, м'яско робиться на мангалі, знаходиться недалеко від пологового номер 3. Куштуємо. Перший вкус поки дофіга лаваша. Зараз подивимося, що буде далі. Шаурма коштувала 120 гривень, плюс добавка сир 15 гривень, 135 гривень. І ранчик 30 гривень, все разом 165 гривень. Щас хочу. Бля, порвався айран. Йопсель-мопсель. Не рукою, звісно. Ой, айран, це, звісно, така тема херена. Так, друзі, добрався до начинки, зараз вкушу, скажу вам, що дає. В принципі, нічого так. Тільки гляньте, от. Начинки багато, але все скрутко і щось треба робити, бо бачите, з цього боку просто дохеріща лаваша, а тут куча начинки. Кількістю лаваша щось треба робити. Цибулька марінована, кисленька, така, типа, з тими, з зеленушкою. Білий соус мені подобається, але червоний соус мені не подобається, схожий просто на кетчуп. Я люблю, коли червоний соус, це тупо, знаєте, домашня аджика, тоді це ахерено. Ось що, бачите цей червоний соус, ось він. Дуже галімий, вообще мені не нравиться. Ну це типа аджика, але якась така солодка. Типа щось між кетчупом, соусом, барбекю і аджикою. Я вже це казав, шаурма це завжди, звісно, дуже вигідне придбання. От просто гляньте, я вже не ївся. А у мене ще. Ось стільки їжі. Я вже наперся. Ну реально. Тільки, блін, що з цим лавашом робити? От куди його діти, блін? Треба його. Не хочу я його їсти, блін, без нічого. Так, друзі, ще як пробікуся. В рот попало зразу два солених огірка. Йо-моє. Солені огірки кайфові. От. На середині вже менше лавашу і набагато смачніше стає. Сир. Кстати, сир потерли і зразу вже опалили такою горілкою газовою. М'ясо на вугіллі. Ну, я б не сказав, що прям вообще сильно це відчуває. Трошки є оцей, ви знаєте, димок. Але, ну, щоб прям сильно це відрізнялось від просто м'яса для шаурми на грилі, я би не сказав. Ні, хороша шаурма, блін, ну, за 120, то є за 135 гривень їжі до хіра. Фу, я вже обжерся. Я вже відвик від такої ситної їжі. І нічого не знаю, зараз ви скажете, шаурма це не корисно, мені стільки людей в коментах написали, бери шаурму, що це корисно, що це не моє рішення, це ваше рішення. Пишіть, в якому закладі мені пообідати завтра і якою стравою корисною. Ставлю такому обіду із фастфуд 8 із 10, непогана шаурма, але з червоним соусом щось треба робити. Корисний обід із фастфуд плюс-мінус за 200 гривень. Сьогодні Домінос піца купив на 153 гривні. Салат, синдичку 123 гривні. І американо маленьке без молока 33 гривні. Друзі, ну салатик такий, звісно, легенький. Ну, наче просто тару тримаю. Зараз покажу вам, як виглядає. Отак от він виглядає. Овочі, що тут, капуста, перчик, помідорка. Оця індичка, як просто наче ковбаса. І посипано все сиром. І є ще ось така от заправочка медово-гірчична. Зараз залью це діло. Йопсель-мопсель, ляпнув на всю машину. Ти що твориш? Ти що так зриваєшся? О, так от гляньте. От так от це все діло поливається. А ну, попробуємо. Смачна заправка. Потім долежу. Бо все не виливається, бо дуже густа. Так, куштуємо, друзі, салат. Ну я це полюбив, я не наївся, гляньте, тут, блін. Ну тут грам 100, я не знаю, може 200, блін. Ну, дуже легенький. Так, все, зараз собі накалю, щоб всю гаму відчуттів відчуть. Отак от це виглядає. Куштуємо. Але це смачно, ну це дуже дорого, блін, за таку порцію. Я взагалі не знав, що в Домінос є салати. Це мені в коментах написали, заїдь в Домінос, візьми салат. М'яса тут, ну, геть мало, звісно, але воно таке смачне, ну, копчена така індича ковбаса. Гляньте, два рази вкусив, вже ніхрена нема. Да, сьогодні буде те, що мені писали всі, що треба, щоб був дефіцит калорій, тоді будеш подати. От сьогодні буде у мене дефіцит калорій, блін.
Я тут ще каву скуштую. 33 гривні маленька тут. Менше, ніж пів стаканчика десь отак от, коротше. Нижче напису Домінес тут кави. Скуштую. Ну, кава більш-менш краще, ніж KFC. Не кисла, не гірка. Така, не напряжна, знаєте. Кава норм, норм. А по салату, ну хрен його знає, блін, за 123 гривні. Він смачний, але його геть мало. Краще б він коштував 170, то його було б хоча б, ну, в два рази більше. Тоді, да, а так мені, блін, штуки три таких треба, щоб не їсти, але це вже, виходить, скільки, бляха-муха. 400 гривень? Ви що? Ну, коротше, ніхера не впало мені. Так, прогулявся, пробздівся, салат, сигарету покурив. І пропав десь. Не відчуваю, що взагалі щось їв. Це смачно, але ситості геть ніякої не дало мені. Короче, що скажу по такому корисному обіду із фастфуд із Домінос піца. Смачно, але ніхрена не ситно і 156 гривень потрачено. Непонятно на що. Тому ставлю такому обіду із фастфуд. Ладно, з натяжкою, так як було більш-менш смачно. 5,5 із 10. Пишіть, в якому фастфуді і якою стравою мені пообідати завтра. Корисною. Вівторок ми, як обично, з Каляном знімаємо. Сьогодні куча роботи. Закінчився весь контент. Сьогодні навіть не було, що мені виставляти зі мною. Тому сьогодні знімаємо. Печеньки лавіта ось такі. Кабаноси з сиром. Гранатові соки. Чаї лаваре. Печінка тріски. Каші швидкого оці приготування вівсянки. Коли. І сметани. Калян, ти що будеш дегустувати? Сметани, печінки? Печінки. Нормально тобі ось сочетання? Це сметана, печінка, тріски. Я буду закусувати печінку. Нормально. Поняв, нормально. І овсяночки. А мені все інше. Калян знімає сметани, печінки, овсянки, а я все інше так, що як обично. Пишіть в коменти, що мені викинуть першим, тобто завтра. На вибір у вас є кока-кола, печінки лавита, печеньки лавита, кабаноси з сиром, соки гранатові і чаї лаваре. А то, блін, у мене лавіта, лаваре. Йо-майо, Суматра. Люська кушає супчик. Люська сьогодні в зйомках участі приймати не буде. Буде в ролі няні для Дімона, щоб він нам криками не заважав. Ну, я планую завтра викидати коли. А от що ви хочете, щоб було завтра, пишіть в коментарі.